В українських бібліотеках з'явиться безкоштовний інтернет. Загалом по всій країні до мережі під'єднають 237 таких закладів. Це стало можливим завдяки партнерству Міністерства культури України, Національної бібліотечної асоціації, Агентства США з міжнародного розвитку та Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів. На реалізацію спільної програми «Бібліоміст» Фундація Біла та Мелінди Гейтс надала 25 мільйонів доларів. Детальніше у сюжеті Віри Свердлик. Представники програми «Бібліоміст» оголосили результати конкурсу на отримання комп'ютерних класів із доступом в інтернет. Переможців обирали ретельно. В журі сиділи не тільки працівники організації IREX, але теж працівники з бібліотечної української асоціації, багато бібліотекарі, багато спеціалісти і так далі, щоб все було як-то чесно. Найперша умова організаторів програми – бібліотеку має підтримувати місцева влада. Адже саме за її кошти в книгозбірні належить зробити капітальний ремонт. У нас є таке умови, що в момент, коли ми вже привозимо в бібліотеку саму техніку, ми ще робимо верифікаційний візит, який перевіряє, що все, що було обіцяно, дійсно є. Значить, ми б не привезли техніку в бібліотеку, яка для того, як скажемо, не готова. А привозять закордонні партнери чимало. Кожна бібліотека отримає 15 комп'ютерів, веб-камери, навушники, 4 сканери, принтери, маршрутизатори і ліцензоване програмне забезпечення. А ось подальше отримання техніки та її оновлення здійснюватиметься за кошти місцевого бюджету. Звідти і оплачуватимуть послуги інтернет-провайдерів. Дуже часто вклад місцевих властей з самого початку вже більше, ніж те, що ми предоставляємо. Ми вже бачимо, що було в кожній бібліотеці, з якою ми працюємо, вже був достатньо крупний місцевий вклад місцевих власників. Обладнання буде в бібліотеках уже в найближчі місяці. Загалом в Україні книгозбірень, оснащених за допомогою відповідної програми, вже понад 1500. Віра Свердлик, Олександр Банний, БТБ.